кинеш на себе. Закинути. Ми відслужили срочну службу півтора року назад. Як почалася війна, зразу 24 лютого, о 6 годині зранку вже були в військкоматі. Ми готові були до цього, готувалися. Ніхто не очікував, що ми там будемо з дроном, тому що ми йшли як основна група, не розвідка або якась там аеророзвідка. До виїзду на схід ми тиждень вчилися на дронах літати, і ми попали з тих людей, типу 20. Ми в цьому були зацікавлені. Нам цікаво було з технікою працювати, з гаджетами новими. Зразу ж з наступного дня по приїзду ми по ситуації, яку ми облітали, що ми там розвідали, зрозуміли, що треба співпрацю і знайшли співпрацю з Збройними силами України. Літали ми над селом і побачили велике скупчення людей, які прямувалися в якомусь напрямку. Ми за ними сідили там, вони хвилин 15 ми за ними сідили. Вони дійшли до будинку і потім вирішили, що треба щось діяти, не треба лишати просто так там це скупчення людей. Ми там другий день тільки були і ми ще не знали, як все працює, як працює система. Ну, підійшли до старшого, хто в нас там був старший. Він нам пояснив, знайшов контакти з артилерією, і ми зразу почали коректувати вогонь. За нашою наводкою було знищено склад боєприпасів. Там в цьому домі також перебувало декілька десятків військовослужбовців Російської Федерації. Там були також пошкоджений Урал. І вже наступного дня ми почали там по БТРам працювати, танкам. Нас багато разів обстрілювали, так як частіше за все ми шукали вигідні точки, звідки можна літати. І одного разу, коли ми виконували завдання з розвідки, почало прилітати дуже влучно. Не так, як снаряд прилетів занадто близько. І там отримав поранення. То, що ми брати, є свої плюси, але є дуже багато мінусів. Да, тому що коли ми не разом, там то постійно переживаєш, щоб типу, все було добре. Ти не лише за себе переживаєш, ти вже за іншу людину переживаєш. Ми завжди з дитинства постійно разом. Так. Ну, я дійсно відчуваю, що в нас є якась користь, що не можна складати руки і там думати тільки про себе, щоб тільки берегти себе і не піддаватися ризику. Тому що якщо є якийсь результат до наближення до перемоги нашої країни, то слід трохи ризикнути. Ми тепер ставимося до цього більш професійніше. Що заняття всі, основна увага на квадрокоптері, на розвідці, на координуванні, на співпраці, на взаємодії. Ну, все, ставимося. Більше є опиту, ми вже знаємо, до чого готуватися.